Американська журозвідка пише, що Російська Федерація зацікавлена в перемозі Дональда Трампа на виборах, інформує Voice of America. Росія, Іран та Китай продовжують нести відповідальність за більшість спроб впливу на американських виборців, пишуть представники американської розвідки. Однак країни мають різні вподобання щодо переможця. Російська Федерація продовжує організовувати кампанії впливу, спрямовані на підвищення шансів Дональда Трампа, і також намагається зашкодити кампанії Камали Гарріс. А зусилля Ірану зосереджені на тому, аби допомогти віцепрезиденці, кажуть у розвідці.